Олег Валерьевич, почему народные депутаты так радеют за будущее мами с детьми, у которых ДЦП? Я перепрошую, пане Дмитре, коли, можливо, мені здалося, з якимось цинізмом говорилося про дітей з ДЦП. Я 15 років тому врятувала свою дитину від смерті і за 15 років, зробивши йому безліч, це 7 важких операцій, поставила його на ноги. Я горжусь цим. Будучи в команді Олега Ляшка і прийдучи до парламенту, я буду відстоювати, вигризати зубами всі права, всі соціальні права всіх мам, батьків і всіх людей похилого віку, в тому числі це пенсійний вік. Дякую, спасибі.